Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики мого YouTube-каналу. Вже дуже давно не було посилок з Аліекспреса. Ось, ну, в принципі, замовлюють, вказують в мене замовлення. Ті, що не дуже цікаво, чехли, скло для різних телефонів. В принципі, я не знімаю, але цей раз вирішив зняти для відео, бо тут дуже прикольний, які кажуть, що попросили мене замовлення, такі чехли я ще не замовляв. Ось так, хочу почати, ну, звичайно, чехла. Ось чехол у нас від Xiaomi. Тут звичайний, там далі буде більш цікавіший, для чого я знімаю там відео. Зараз дивимося огляд до даного чехлу. Як бачите, він для жіночої статі цим чехлом. На весь товар. Воно тут так знатно. На весь такі чехли у нас. Відео буде в описі ссылки. Цілий відкрився. Так, якось нас тут так не зрозуміло. Клеюся. О. Ось тут спеціальний такий ось чехол. Так. Під картки різні кармашки. Тут так. Також різні чехли. Ну, доволі таки багатенько виглядає. Тому що. Також можна встовувати різні картки. Ось такий ось у нас чехол. На нього буде ссылочка в описі. Ось в описі можете подивитися. Чехол не з дешевих. Ось, ось кнопка, дві камери. Ось так ось. Ну, так саме цікавий такий чехол. Чехол поділі кожи. Чехол просто огромний. Такий ось у нас ремішок. Сам чехол. Чехол з крокодилей. Типу з крокодилої кожи. Так, у нас тут сам чехол і телефон. Бачите, чехол. Запах у нас специфічно немає, трошки такі краски. Ось. Типу у нас тут. Ось. Ось такий піцик. Да. Різних карток. Дуже багато піциків геть окремий. Також тут є. Ну, мінус, звісно, цього чехла, що дуже громоздкий. Ти надо набагато тонший. Ось. Розміром не знакові. Тут немає защелки. Тут є защелка. Це дуже громоздкий. Ось. Але він такий прикольний. Здається, на відео трошки було не таке. Ой, на описі було не такий чехол. Трошки не з такого матеріалу. Не матеріалу, на вигляд він трошки не такий. Ось. Зараз я нажму паузу, подивлюся, вам покажу. Так, знайшов я той чехол на Аліекспресі. Це точно він? Ні, це той чехол. Я зараз повернуся обратно. Цей чехол, бачите, по ціні у нас 6
94, зараз є скидка. Там цікаво, що онлайн меню відкривається зовсім інше. Ось на картинці видно. Да. Не хочу, чомусь не хочу. Ну, бачите, ціна 8,39. Мабуть, вже його нема в розпродажі, або включить саме приложення. Ось, ну, чехол такий є в описі. Я вже подивився. На картинці такий же самий є. Віціки, багато віціків, ну чехол доволі таки виглядає круто. Типу крокоділя кожен. Саме головне, що немає ніяких інших запахів. Так, на цьому наше відео підійшло завершенням. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нової зустрічі всім. Пока. Не забувайте підписатися.